Летон под титуем капкем утарежич. Дзінка тему уже на полю остатньо мови пекний час ротузові заждалі поволені на кшевцині розмайтими ждьорбами і хобами на ринку в Чешині. Люди роззакші час маєм таком припадлощ, же нарос поразом клюпнуть ще почепані і пшізнато, що би було добре з хаупи вичепач. Цали тен кшефт єдицьки можебний в першом неділі місяця і то поволені фунгує іно на ринку. В тен день кожен, що модума, сощі до вичепаню, жиє з цим на ринок і розмишля, якоби том непотребну віць комусь і почіч. А тих віці там на ринку іде увідять преогромні моц. Розмайте жбонки, старе гарце, всіляко обличка, ксьоншки, старе піньонзе, поски до галот, і сам Бог вє іно еще цо. Увидеть теж і жерогі від леленя і сарнюка, а кутиму розмаїте образки з жаду, а талі же перщонки і оренгле. Дицькі сом то віця, кєре люди повисмикували з півніць або зі стрихов, але моц теж є таких, кєре стови комусь на шранку і нарос пішев на то, же тего дживаню уж модош і треба ще її позбич. Бо ту пшеца не о саме дживані ще розходжі, але розза кєди час тего харапуча прохи повичерач. В дзішейших часах, як уж ти розмаїте вєлькі кшефти пристави фунгувати в неділем, то лепше би було похандлувати на їх паркінгах тими старими і ані новими вєцами. Мови пшеца моц кшефтов на глибокі, кєре ледво пшиндом і на зіхер роз до тидня їх обличка і інше вєца могли би се повидихати свіжим люфтим, а летні коже, кєжі ще плентом в неділе по Чешині, далі би теж цось їм капке утаржить. Тож, мійте ще всі добре і в'єжовего по п'ятку!